До речі, з'явилася вже інформація стосовно типу зброї, яка була застосована вранці по Києву. Отже, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний підтвердив, що зранку Київ було атаковано ракетами С-300 та с 400 Раніше Київ не атакували даним типом ракет. Ось така інформація від каналу Оперативний ЗСУ. І також є оновлення по кривому рогу. Там збили чотири. Ракети про це голова військово-цивільної адміністрації Вілкол повідомляє. Одна влучила у приватний сектор поблизу об'єкту критичної інфраструктури, пошкоджено шість приватних будинків. Попередньо одна людина загинула, одна поранена. На місці працюють всі рятівні та аварійні служби. Ну, я нагадаю, що триває рятувальна операція у Дніпрі. Там немає просто шматка величезного багатоквартирного будинку. Під завалами залишаються. Люди вже на жаль відомо про п'ять загиблих та 39 поранених. Є важкі, тому слідкуємо про ситуацію за цією ситуацією далі.